Офіційно К2 виграла промоутерські торги на бій Олександра Усика і Даніеля Дюбуа. Де та коли відбудеться чемпіонська битва? Але і на цьому боксерські сюрпризи не закінчуються. Адже також стало відомо, що Теренс Кроуфорд та Ерол Спенс остаточно домовилися про бій. Уже цього літа у США відбудеться історична подія за участю двох небитих боксерів. А Тайсон і Ф'юрі придумали нового опонента. І це чергове ім'я, яке ніяк не стикається з Тайсоном наразі. У світі боксу відбуваються історичні події. Про все говоримо на каналі Take Mason новини боксу. Я Макс Діденко. Вперед! Отож, тепер офіційно. 29 липня. Теренс Кроуфорд проти Ерола Спенса за статус абсолютного чемпіона у напівсередній вазі. Здавалося, що в це навіть важко повірити, але ні, це станеться і вже було навіть офіційне оголошення про цей поєдинок. Якщо коротко, це космос. Теренс Кроуфорд та Ерол Спенс довгі роки не могли домовитися про очну баталію. Останні місяці виникали новини про те, що вони вже почали контактувати між собою. Тобто самі боксери одне з одним, а не промоутери чи менеджери. Це доволі унікальний випадок у сучасному боксі, де здебільшого боксери не беруть прямої участі у перемовинах. Можливо, за кілька тижнів до цього виникла новина про те, що вони спілкувалися між собою по телефону, хвилин 30, говорили про сім'ю тощо і, зокрема, домовилися про бій. Виглядало як розхитування бою, хайпу, але здавалося, що все це нереальна історія. Але бум! Це буде Лас-Вегас, 29 липня, бій за статус абсолютного чемпіона світу в напівсередній вазі. Космос! Що важливо зрозуміти? Дуже-дуже круто те, що ця битва відбудеться саме зараз. Не за рік, не за два, не 5 років тому, а саме зараз. Адже Ерол Спенс насправді в самому суку. Це топовий боксер, яким би андердогом ви його не вважали. Теренс Кроуфорд, ну це пушка, вишка, гармата, називайте як хочете. Навіть Олександр Усик відзначає те, що він любить дивитися бої саме за участю Теренса Кроуфорда. Ерол молодший. І хоча він володіє 3 поясами, але його здебільшого котирують дещо нижче, ніж Теренса Кроуфорда. Хоча мені особисто Ерол ну дуже подобається. Боксер дивовижний, ефектно б'є на всю довжину рук, при цьому вдало групується, коли треба входити в інфайтинг. І при нагоді видає дуже круті серії апперкотів і хуків. Працює частково хрестами на ближньому поєдинку. Бій з Йорденісом Угасом показав, що цей боксер на близькому бою також дуже небезпечний. Теренс Кроуфорд. Слова зайві. Це боєць екстра-класу. Ті, хто бачили його поєдинки, розуміють, що ну це практично довершений боєць. Навіть взяти його останній бій проти Давіда Аванісяна. Ну, здавалося б, не дуже переконливо, але за половину 12-раундової дистанції він росіянина поклав. Навіть зараз, після такої не дуже переконливої, як для Кроуфорда перемоги, його ставлять на перше місце Pound for Pound в оновленому рейтингу від ESPN, до прикладу. Це просто історична подія. Це практично так само круто, якби Усик бився проти Ф'юрі. Це подія рівня Пак'яо Мейвезер, Льюіс Тайсон, Мейвезер Канело, Роберто Дюран проти Рея Леонарда. Але при цьому є один фактор, який вирізняє цей бій від тих, що я назвав попередніх, ну більшості з них. Суть полягає в тому, що цей бій станеться вчасно. Тому що бій Мейвезер проти Пак'яо – це стик легенд. Як би я негативно не ставився до Мейвезера через його схильність до росіян, боксер він все-таки легендарний. Але їхній бій стався пізнувато. І ще би рік затягнути або два – все. Битва би або не відбулася остаточно, або ж Теренс Кроуфорд уже був би, чесно кажучи, старуватим. І виходив би він уже в ролі, ну, такої заслуженої легенди, але певною мірою андердога. Саме зараз це той бій, про який можна було тільки мріяти. Це подарунок фанатам боксу. Це абсолютно легендарне видовище. Це два топових бійці. І за кого би не вболівали, давайте відзначимо те, що обидва боксери – небиті американці. І обидва варті поваги за те, що врешті вони таки пішли на очну битву, розуміючи, що одного історія поставить на перше місце свого дивізіону, можливо, навіть свого часу, а другого запам'ятає як того, хто поступився тому першому. Це важливо, і сама подія – це просто спалах. А у Тайсона Ф'юрі все просто чудово. Він відвідав бій за участю Джозефа Паркера в Австралії, де Джозеф Паркер побив достатньо лівого боксера, а Тайсон Ф'юрі продовжує розкачувати свій буцімто бій за океаном, то навіть йому знову-таки знаходять іще одного, іншого австралійського опонента. Дурнята й годі. Причому, як вам кандидатура? Джей Опетає, чемпіон світу IBF у крузервейті, який подолав Маріса Брієдіса минулоріч. Скажу відверто, боєць непоганий. Боєць цікавий, боєць збалансований із непоганим захистом, хорошою дихалкою, витривалістю. Але трясця, це крузер.
Це крузер! Пам'ятаю, років 5 тому Тайсон Фюрі зарікався іще про Василя Ломаченка, мовляв, а як щодо бою з ним? Ну це зі схожої опери. Тому що ти величезний. Ти величезний навіть для своєї ваги. І зараз промоутери, менеджери, ЗМІ пускають чутку про те, що все ж таки Тайсон Фюрі має шанси провести бій проти Джея Опетаї. Це смішно, як на мене. Менше з тим, у минулому випуску новин я говорив про те, що попередня чутка стосувалася того, що Тайсон Фюрі в Австралії, бо там, можливо, будуть розкачувати бій проти Демсі Маккіна. Супертяжа, невідомого, от якраз такого, щоб опонувати хорошим боксерам. В таборах. Не в ринзі, не на офіційному рівні. От такого от опонента раніше нав'язували Тайсону Фюрі. Тепер йому нав'язують Джея Опетаю. Хто далі? Ерік Еш Баттербін, Наоя Інуе. Джон Сіна. Я не уявляю, чесно. Але якось все це несерйозно, як для чемпіона світу, за версією WBC. І на початку відео я казав про те, що, ну, це космос, те, що зараз відбувається у боксі. 25 травня – це якась просто історична подія. Адже, по-перше, Теренс Кроуфорд проти Ерола Спенса. Тепер це офіційно. По-друге, відбулися промоутерські торги на бій Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. Промоутерська компанія К2 в них перемогла. К2 запропонували 8 мільйонів баксів за проведення цього поєдинку. Квінсбері Промоушенс Френка Уоррена – 5,6. Це достатньо істотна різниця, що каже про те, що К2 були дуже зацікавлені у проведенні саме цього мегафайту. І що важливо, бій пройде у Польщі за повідомленням Олександра Красюка. 12 серпня, місто Вроцлав, чекайте. У вас буде дійсно щось круте, чого в Польщі не було, певно, з часів Віталія Кличка. Десь так. І безумовно, це також подарунок фанатам боксу. Зокрема, українцям. Тому що, зрозумійте мене правильно, комерційної необхідності проводити цей бій у Польщі, як на мене, немає. Великобританія, навіть за умов перемоги К2 на промоутерських торгах, або Саудівська Аравія – це куди більш привабливі фінансово ринки, і там можна організувати цей бій. Але К2, і думаю, сам Олександр Усик хоче його організувати, ну якщо не в Україні, то максимально близько до українців. Якщо серед вас є підписники, які живуть у Польщі або в країнах поблизу, чорт забирай, відвідайте це. Відвідайте цей бій заради всіх нас, тому що, ну, це дуже круто має бути. Я вірю в те, що Олександр Усик – хороший боксер, але все-таки він не володіє тим ударом, яким можна реально покласти топового представника хевівейту. В цьому бою я припускаю, що варіант дострокової перемоги Олександра Усика, він є і достатньо високий. Я далеко не фанат Даніеля Дюбуа, і взагалі він як претендент на чемпіонський пояс, чесно кажучи, не дотягує. Але те, як він б'ється, це достатньо такий силовий, фізично важкий бокс, при цьому доволі дитячий. Даніель Дюбуа – це коли є дуже багато бажання, але значно менше скілів на те, аби втілити ці бажання в ринзі. Взяти його дійсно важливий бій проти Джо Джойса. Два супертяжа, два британця, два маститих, два важких, два бронебійних в якомусь сенсі. Але от башка Джо Джойса в даному випадку виявилася міцнішою. А Даніель Дюбуа показав те, що, ну, захисту у нього просто не існує. Ну, його там немає. Олександру Усику там навіть не треба вмикати феноменальний таймінг роботи на ногах. Там і так видні всі шпарини в захисті Даніеля Дюбуа неозброєним оком. І я припускаю, що Усик, якщо не кількісно заб'є його там до рівня технічного нокауту, то десь може впіймати так, що це будуть справжні непереливки для молодого британського боксера. Знову таки, повторюсь, я не фанат Даніеля Дюбуа. Він непоганий боксер, але, ну, молодий. 25 років про 36-річного Усика тут і зараз. Ранувато. Для Даніеля Дюбуа тут і зараз здобути цей досвід чемпіонського бою проти Олександра Усика – це фантастика. Але це і величезний аванс, яким треба скористатися, ну, якщо не перемогою, сумніваюся в перемозі Дюбуа, то бодай неоціненим досвідом, який Дюбуа може здобути, ну, достатньо молодому віці. І це теж достатньо хороша історія для нього, яка може вилитися в чемпіонство десь в перспективі. Загалом же, якщо Усик не збрехав приблизно у вересні минулого року, даючи інтерв'ю своєму YouTube-каналу, йому залишилося провести 3 бої на професійній арені. Один із них піде на Даніеля Дюбуа. Це обов'язковий захист, тому від цього нікуди не піти. Дуже хочу, аби сюди влізли іще перемога над Тайсоном Фюрі у бою за Абсолюта і бій в Україні. Дуже, дуже хочу побачити, як Усик розбиває когось саме на НСК Олімпійському, або, як би це популістично не звучало, але чорт забирай, у Криму. У Криму. І наостанок. Даніель Дюбуа – це далеко не Тайсон Ф'юрі. І навіть не Деонтей Уайлдер і не Ентоні Джошуа. Навіть не Джо Джойс. Але краще бій із Дюбуа, аніж оця вся тяганина із Тайсоном Ф'юрі, в підсумку якої
бій поки що так і не відбувся. І звісно, ми будемо дуже активно все відстежувати довкола поєдинків Ерола Спенса та Теренса Кроуфорда і Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа. Тому підпишіться і вподобайте цей ролик. Будемо на зв'язку, друзі. Па-па!